Трошечки. Так, друзья дорогие, всем привет. Я ехал по дороге и увидел, что тут у польского голубевода голуби во дворе. И я зашел с ним подружиться, познакомиться тут. И он меня запустил свою новую голубятню. Это новая твоя, так, голубятня? Да. И забачите, как тут все сделано. Які полочки, дивіться. А як воно? Як ти є? Ага, то є так. Ну. То така полочка, дивіться. Така села. Села полочка, ну. Вкладам пари і паруючі. Ага, і паруючі. Тут можна так з гжева так посипати такі опілки. Я вірю, ну. Я то соломи дам. Або соломи, може бути, такі. Соломи дам, щоб на гнязда носили пузі. А ну що ж там, візьміть того голуба в ренці. Забачимо його. Сигнал GPS потерян. Так, то я тут по навігатору ще їхав. Тут, так, от забачимо зараз голубя. А такая красота. О, какие голуби. Ладно, голубь. Слушайте, а ну покажите этого голуба. Серый. Угу. А ну. О, какие. Ладно, голубок. А ну пусти. О, как шило такие. До бурик шило такие. Так, так, так. О, то теж файне. А что, где взял этих голубей пан? Что? Где взял таких голубей пан? А купил он тут. В Польше? Не в Украине, не? Не, але то есть украинские, типовые украинские голуби. Ага, ага. Ну, супер. Ну, чумай, голову, залачим голову. На, дай веб. Пущить. Вот так. Супер. Ой, ладно, голубок. Ну, такие красивенькие голубки. Да. Такий серый, мне серый сподобався мені голубок. Такий лимонек. Лимонний. Лимонек. Лимонек. Така назва його є. Ну, то такий колір такий. No. Лимонек. Я говорю, що то є п'ясковий. У нас ще називають одеський. Ага. Одеський голуб. No. Колір такий. О, який ладний голуб. Кшило, яке мам такий. No. Дуже кшило. Ну супер. От, друзі, так от тримають голубів люди в Польщі. О, таких голубів наших українських тримають. No. Орліків. То є орлик. Ну, є ще орлик. Орлик Миколай. Миколай. Ну, Миколай, ану. Ану, стоп, тут буде. Ану, друзі, ще. О, є цього цього. Білий? Білий. Білий голуб. Біленький. Біленький голуб, який красивенький, який ладний голуб. То голубка? Самець. Самець є, ага. Ладний, супер. На, покажи тут. Ну, то я побачу вже його, ану. О, який файний, файний голубок. Ну, якщо ломам таке... Ну, таке удержання. Ну, власне. Супер, супер. Місце тут пан зробив для голубів своїх. Дуже таке для них тут. А що тут є за червоний такий за голуб? Червоний орлик любельський. Ага, орлик любельський червоний. Орлик любельський. Так. Ну то не є орлик любельський, то є такий миколаївський. То є Миколай. Пущі? Ану. Ану того червоного, ану.
То есть Орлик Любельский. Как что-то дай, не будете трачки бить. А ну, забачим. Тихо. Ну, то так, может быть, там есть, но. Забачьте, друзья. А ну, забачим голову, голову. Дай забачу голову его. То находится тут такий голубівод, город Хелм, так? Да. В Хелмі живеш? Так. Хелм є, це таке... Люблінське воєводство. Так, Любельське. Любельське воєводство. А ну пущі його, пущі так сренці. Ну, такі, шило таке довге. А то є дуже... самиця до нього. До його, так? Да? То є до нього самиця. Ну, самиця до нього. Тобто до того самця піде така самочка до пари. Так. Така самиця. А кшило як є в неї у тої самочки? Чого? У самиці кшило таке подобне йому? Так. Ну ладно, самиця. Угу. Ну то супер, пан. А то це а млеко, млеко, колір млеко, то є, а ну забачим, давай. Його забачим. То есть маслове. Як? Маслове. Маслове? Маслове. Маслове. Ну, хоч. Гнязда вже поставив пан, вже це... То є пара. Ага, то буде така пара. То є пара. О. Ну, стоп, так, чимай, чимай, чимай. Отак. Отака парочка. Отак буде пан парувати цих голубей. Так. Вони сьогодні так спожорні. Угу. Пишна голубочка. Угу. Я знаю, де я живу там, в Лейно. Пан там остров Любельський, знаєш, таке місце. Так, так. То там тримає таких дуже голубів. Таких, да. Таких тримаємо дуже там да, голубів. Да. То є самиця. Угу, угу. До нього то, і лицо. Самиця і декого голуба пуджена. Докторего? Докторего. Вона ма. Зараз. Я... Але слухай, як ти ту самицю можеш спарити з тим самцем, може і то получиш таких же по кольору. Може бути. О, я ще темне бим показаване. Ано. Ага, чорний. Чорне. Біло... Ко... Это як його... Біло огон. Огон, ого, біло огон, ага. О. Ну. Ано, пущі. Угу. Ну то супер. Супер. І таке місце таке для них тут ладне, таке місце. Але сука, чи... а, тут і відверте, тут оно є, що таке. Крата не украдні. Ну. І куна сюди не прийде. Ну то є супер таке місце, таке скрибочок. Ну. От так от, друзі мої, тримають в Польщі голубники, ходоковці, голубей. Свій номер можеш сказати, свій номер, як то хочеш, може хтось почує, номер телефона, то може прийде до тебе і купить у тебе щось. Я вода. Или ти не продаєш? Да, наразі не продаю, бо я то набив і хочу розмножити. Ну, я розумію, окей. О. Ага, самиця така. То є самиця там, ну, то самиця. Ну, пущи його. Ага. Ну добре. Супер. Супер. Yeah. Отак виходимо сюди. Виходимо отак. А я от зараз там візитку. Отак, отак тут голубі до пари. Он де парує пан голубей білий такий от. Ой, ладний голуб. От тут є ще. Ага, ага, супер. А що то є за раса така? То є змінняк. Іначе у нас заморські. Ага, заморські. Заморські. О. Є ще отего. А ну. Чимай, чимай, чимай. Ну, супер гол.
Ну ладно, когу, этот, як его, этот, no. хвост, як, на польский, як? Огон. Огон, ладно, но. No. Супер. Вот так, друзья, голубей чимає пан в Польсе. А так. Но, он покупались, каже, говорит, грязные голуби покупались в воде вот той. Ай, супер, небо, яке таке небеске, синє небо, яка краса. Сейчас пан даст визитку, я засниму визиточку. Як то, може, хтось тут в Польсе жиє, мешка, може подзвонить. Ні, то забирать. Ну я заберу тебе, але я покажу тут людям, може хтось тебе подзвонить, там щось близько тут мешкає, туди чи приїде якийсь там колега твой. То забачте, друзья, дзвоніть. Хтось бачиш, мяв такого. Як пана ім'я тут написано? Станіслав. Направляйтесь на юго-восток. Так, навігація мені на телефон знянь ділаю, і навігація мені говорить, куди мені їхати. Так, друзі мої, ну оце, коротше, голуби отак от, дуже багатенько голубів. А що там ти забачив, що там є? А самолот летів, вони ще пачу в гори. Ага. Я щоб не літає, ні? Ой, там ходять, але тут і радше. Так, друзья, все, ставим лайки, поехал я далее. Бачите, как по дороге еду, он моя машинка стоит. Он мне самоход стоит, еду так по дороге. Хлопец мне говорит, папа, голуби. А то есть орлики, так у тебя то? Так. О, знаешь, как краса. Ой, друзья, заскучився за своими голубами, как я хочу до дому уже. Как я хочу до дому приехать, до своих голубів. До своїх друзів. Ну, крилишко таке простеньке, але ну, люблять голубів, бачите, дуже багато. Дивіться, в нього там вони ще там. Та він тут взагалі голубник суперовський. Куча їх тут в нього. Куча. Ну, друзі, дай Бог всім здоров'я. Україна понад усе. Молимось за Україну. Україна переможе. Слава Україні! Слава нашим героям. Бережіть себе. Люблю всіх, хто любить нашу Україну. Слава нашому Богу за неї. Україна переможе. Все, друзі, пока. Поїду я далі. Пока.